Незабаром у селищі Ляшківка Царичанського району свої двері для дітей відкриє новий дошкільний навчальний заклад «Калинка». Його відбудова тривала з початку минулого літа. Тут була тільки коробка, без окон, без дверей, повністю здемонтовані всі стяжки, винесені всі перегородки старі, зроблені нові прийоми, підпожарні виходи, перекрита повністю кровля, підвальне приміщення відремонтоване. Благоустройство повністю виповнено, ограждение. Все, що ви бачите, це нове. Фотографії, ті, які ви бачили, були ізначально, тут просто стояло 20 років здання розрушене. За півгода ми його привели в чувство. Ремонтно-будівельні роботи вже завершено. На сьогодні дитячий садок облаштовують, аби дітлахи могли навчатися у комфортних та сучасних умовах. На даному етапі ми займаємося простановкою меблів, також облаштовуємо ігрові кімнати, спальні. Через декілька днів уже у нас будуть нові жалюзі. Нові матраси, постільне, подушки – все це буде знаходитися у нашому новому садочку. Новий затишний садочок розрахований на 70 дітей. У ньому будуть три групи. Завідувач розповідає, що до садочку звертаються навіть батьки із сусідньої Полтавської області. Мовляв, у них немає куди віддати своїх дітей. Місцеві батьки також задоволені. Кажуть, що з нетерпінням чекають на відкриття дитячого садка за європейськими зразками. Адже старий заклад набагато менший за своїми розмірами та розрахований на маленьку кількість дітей. Діти в цьому садочку дуже тісно. І тому ми з нетерпінням чекаємо цього, щоб тут великі групи побудовані. Є ігрові кімнати. На другому етажі цього закладу планується музичні кабінети та кабінети хореографії. І тому наші діти зможуть відвідувати гуртки співів та танцювальні гуртки. Наталі сподівається, що її сину та іншим дітлахам сподобається в новому садочку. Також працівники дошкільного навчального закладу запевняють, що потребу у вихованні серед дошкільнят селища тепер можна буде задовольнити на 100%. Об'єктив, 27 канал. Ежегодно 1 марта по инициативе Всемирной организации здравоохранения отмечается День иммунитета. День выбран не случайно, ведь именно в начале весны проблемы, связанные с ослаблением функций иммунной системы, выражены особо ярко. И первые в этом списке, как правило, дети. К сожалению, в это же время те проблемы с иммунитетом, которые, в общем-то, в организме есть, они могут обостряться, так как весеннее время – это время авитаминоза. За зиму мы накопили некоторый недостаток витаминов, а особенно витамина D. Здесь сказывается дефицит и солнечных лучей в зимнее время. Поэтому сейчас, пользуясь хорошей погодой, солнцем, мы сможем сделать все, чтобы немножко укрепить и себя, взрослых, и наших детей. Родители знают, как только ребенок начинает посещать детский сад, тут же начинает чаще болеть. Но специалисты говорят, чаще всего в этом нет ничего страшного. Частота заболеваний в дошкольном периоде, когда ребенок в возрасте детского сада, от 6 до 8 раз в год респираторными заболеваниями считается нормальной. Но если это не осложняется тяжелыми бактериальными инфекциями, ребенок справляется без большого количества лекарственных препаратов с заболеванием. Такое течение считается нормальным, и становление иммунитета идет в том русле, в котором оно должно быть. Детское население в Одессе составляет более 150 тысяч человек. И начиная с 2-3-летнего возраста, малыши между собой активно общаются, что обязательно для их социализации и развития. Однако вместе с этим повышается и риск инфицирования. С этой целью медики проводят регулярную вакцинацию, начиная с первых дней жизни младенца. Одесские специалисты отмечают, что необходимыми вакцинами оснащены все территориальные лечебные учреждения, а также городской склад, где хранятся иммунобиологические препараты. В прошлом году было сосчитано контингент детей, который подлежит вакцинации от кори. Это вакцина КПК, так она называется, корь, паротит, краснуха. Ее мы заказали 112 тысяч, получила территория 90 тысяч, то есть практически 80-85% от того, что мы просили.
у нас есть в области. Прививка детей вакциной КПК проводится два раза – в первый год жизни ребенка и в 6 лет. Но специалисты отмечают, что процент привитых детей крайне мал, защищено только 42% малышей. Если же ваш ребенок пропустил этот возраст и в год он не был привит, или в 6 лет он не получил вторую прививку, пожалуйста, все обращайтесь в поликлиники, свои территориальные, вакцин достаточное количество, и мы сможем защитить наших детей от этого заболевания. Медики подчеркивают, что в Румынии, весьма близко граничащей с Одесской областью, зарегистрирована вспышка кори. Там уже переболели порядка 3000 человек и зафиксированы даже летальные случаи. Для таких вирусов границ нет, говорят специалисты. Поэтому, сделав дополнительные прививки своему ребенку, родители тем самым ограждают малышей от смертельной опасности. Дополнительная вакцинация, которая начинается с еще вот первых месяцев жизни, и направлено как раз на то, что тоже ребенок болеет реже. Причем это не только такие тяжелые заболевания, как дифтерия, столбняк, полиомиелит, о которых все сейчас наслышаны, но и такие заболевания, как вызванные гемофильной палочкой. А для того, чтобы поддерживать здоровье ребенка постоянно, необходимы прогулки на свежем воздухе, занятия физкультурой, закаливание и правильный режим дня, резюмируют специалисты. Щоб записатися на прийом до лікаря, пані Надії доводиться долати квест. Стаціонарного телефону у жінки немає, тож набирає доньку з мобільного, а та вже дзвонить в реєстратуру поліклініки. Інколи доводиться чекати годину, доки не піднімуть слухавку. З мобільного було б краще дзвонити в поліклініку, але ж це кошти. Можна буде зателефонувати в будь-який час, під час роботи, і замовити талончик чи звернутись по потребі. Ті, у кого не вистачає терпіння чекати, коли ж піднімуть слухавку в поліклініці, одразу прямують туди. Один з таких – Юрій Шугайло. Він подав електронну петицію «Ввести мобільні телефони у медичних закладах». Її підтримали, необхідна кількість голосів з відповіддю на сайті, міська влада не забарилася. На облаштування мобільним зв'язком міських лікувально-профілактичних закладів, що поліпшить комунікацію з жителями міста, з міського бюджету буде виділено 42 тисячі гривень. Та поки міська влада шукала гроші, громадська організація купила 9 телефонів і роздала деяким медичним закладам. Автора петиції така ідея дещо спантеличила. Телефони будуть куплені за рахунок членів даної громадської організації, а у другій відповіді, яку отримую від міського голови, прописано телефони за рахунок міського бюджету, а їхнє, скажімо так, поповнення за рахунок даної громадської організації. Відмінусуємо те, що вони купили. Це там вони 9 телефонів щось купили. Це капля в море. Чи на 9 тисяч 9 телефони. А все інше докупи свої. Ну купили, подякували, слава Богу. Може, ви хочете. Будь ласка, ми ще зекономимо. І поки влада з активістами перетягує ковдру, хто зробив більше добра. Рівняни вже очікують на 1 березня. Саме тоді у реєстратурах медичних закладів офіційно розпочнуть працювати мобільні телефони. Це дуже, я вважаю, дуже практично і вигідно для людей. Це набагато практичніше, ніж стаціонарний телефон. Тож усіх вже мобільні, як-не-як. На мобільній проще подзвонитися, ніж на стаціонарний. Мені краще із стаціонарного. Тому що я вже не можу сказати, щоб я так тому мобільному і розбиралася. Серед домашніх телефонів немає нікого. Десь, може, десь там так. Не стали чекати вказівок зверху, а одразу розпочали приймати виклики з мобільного у поліклініці номер 2. Доброго дня, ПМСД Центральний. Довідкове бюро вже користується. Пацієнти знають, що існує телефон в поліклініці і додзвонюються. Оскільки в нас був лише стаціонарний телефон в довідці, в реєстратурі, і тепер ми маємо мобільний. Обіцяю ще один мобільний в реєстратурі. Номери мобільних телефонів можна дізнатися безпосередньо в медичних закладах міста або ж на сайті рівне1.тв. Рівнянам треба поінтересуватися і в свої телефонні книги і довідники включити мобільні телефони, по яким вони можуть зв'язатися з реєстратурою як дитячих, так і дорослих поліклінік. Та чи надовго вистачить грошей і терпіння користуватися мобільними у медзакладах? Чи, можливо, знову повернуться до старих, дротових? Інесса Пославська, Артем Логовський. Новини Рівного.
Західну Україну Федеративна Республіка Бразилія розглядає як найкращий та найбільш готовий до співпраці український регіон. Тож я знаю, зокрема, із Тернопільщиною планують налагодити більш тісні зв'язки. Йдеться, зокрема, про сферу освіти. У Бразилії діє програма під назвою «Наука без кордонів». Її започаткували, адже там бракує спеціалістів істочних наук. Тож місцеві університети відправляють своїх студентів на навчання у інші країни. Вже у найближчі роки у переліку таких вишів можуть опинитись українські, а серед них і тернопільські. Коли програма була започаткована рік-два тому, застосовувався традиційний підхід. Коли направляли студентів на навчання, то, як правило, в Сполучені Штати, Канаду, Великобританію, Німеччину. Але навчання в цих країнах є досить дорогим. Тому, коли я повернувся, я буду однозначно піднімати питання про те, щоб включати Україну в перелік тих країн, куди будуть направляти бразильських студентів на навчання. Бо його вартість тут набагато нижча, а якість навчання дуже хороша. Україна має давню традицію випуску спеціалістів саме з точних наук. Тому ми можемо спокійно в Україні навчати 2-3 студентів за тією самою вартістю, що ми навчали одного студента в США чи Канаді. Говорили й про торгівлю, обсяг якої між Україною та Бразилією за кілька минулих років значно знизився. Якщо раніше ми експортували м'ясну продукцію та імпортували добрива, то через знецінення гривні за океанське м'ясо для українців стало не по кишені. Проте бразилійський уряд бачить потенціал України в сфері імпорту. А ще планує створювати із нашою країною спільні підприємства, зокрема у сфері сільського господарства. Для Бразилії, запевняє Освальдо Бето Жуніор, така співпраця стане дуже вигідною, адже відкриє поки що для них недоступний європейський ринок. Приваблюють бразильських підприємців і низькі податки та оплата праці, і малі витрати на виробництво. У нас досить добрий потенціал в питаннях переробки спирту. Нам би хотілося, щоб практика і досвід, який має сьогодні Федеративна Республіка Бразилія в питаннях виробництва біоетанолу, вона мала своє продовження у вигляді інвестицій на територію Тернопільської області. Більше як 10 спиртозаводів на території області функціонує і можуть давати добрий результат для бізнесу Бразилії і України. Керівництво області запросило бразилійських бізнесменів відвідати інвестиційний бізнес-форум, який відбудеться на Тернопільщині, а також запропонувало провести у нас Дні Бразилії. Освальдо Бето Жуніор зустрівся із керівництвом Тернополя. Надзвичайного та повноважного посла запросили почати співпрацю перш за все у сфері культури та освіти. Навчається дуже багато дітей з різних країн світу. Ми спілкуємося з представниками тих країн, чиї діти навчалися в Тернополі, і вони дуже задоволені рівнем навчання. Тому що прекрасна є наукова база, прекрасна технічна база. Звичайно, ціна набагато нижча від рівня європейських, чи навіть київських або інших міст, де є також серйозні поважні вузи. Тому це може бути добрим майданчиком для початку спілкування. Весняні тарифні сюрпризи. З 1 березня в Україні знову подорожчало світло. Це вже п'ятий етап підвищення цін на електроенергію для побутових споживачів, який відбувається згідно постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Цього разу цифри у платіжках зростуть на 25-30%. При споживанні до 100 кВт-годин тариф становить 90 копійок, якщо понад 100 – 1 гривню 68 копійок. А все тому, що п'ята хвиля подорожчання має свої особливості. По-перше, це ліквідація трьохблочності, перехід до двоблочності. Тобто, якщо досі були блоки до 100 кВт-годин, від 100 до 600 і більше 600, то вже з вчорашнього дня діють тільки два. Це до 100 кВт і більше 100 кВт. І також прирівняння блочності для жителів сільської місцевості до жителів міської місцевості. Тобто, якщо досі перший блок для мешканців сіл він складав до 150 кВт-годин, то вже з 1 березня складатиме до 100 кВт-годин.
Івано-Франківцям такі новини аж ніяк не до душі. Мовляв, постійно дорожчують інші компослуги. Тож підвищення ціни за світло не додає оптимізму. Особливо засмучені пенсіонери. Втім, і молодь змушена перекроювати сімейний бюджет. Будемо заощаджуватися, як зможемо, але вряд ли вижимо, бо пенсії у нас саме більше 1500 пенсіонерів. Тут нас більшість такою пенсією. Ну що, будемо виключати світло за собою через кожних 5 хвилин, як будемо економити? Так, і будемо надіятися, що уряд передивиться ці питання. Рівень наш нижче, а тарифи вище. Дуже тяжко економити. Я пенсіонер. Єдине, що мене рятує, це тільки субсидія. Економити з маленькою дитиною, на жаль, не можеш. А платити якось треба виходити з ситуації, але це дуже погано. Тому що покращень. Кожний раз все гірше і гірше. Енергетики мають свої варіанти для можливої економії. Пропонують споживачам встановити двозонні лічильники. Завдяки їм у нічний час електроенергія буде коштувати вдвічі дешевше. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Екскурсії, навчання та відпочинок влаштували волонтери діткам з села Кримське, які прибули з-під обстрілів до нашого краю майже місяць тому. Вже в цю суботу школярі повернуться назад до своїх батьків та друзів на схід. Чим особливим запам'ятались їм ці дні на Буковині, прозвітували волонтери та директор школи села Кримське. Ось так 22 діток з села Кримське Луганської області разом з директором школи прийняла Буковина 6 лютого. Дітям по приїзду зробили символічні подарунки. Майже місяць діти знайомились з буковинським дозвіллям, екскурсії Хотинським краєм, відвідання Чернівецького університету, гірськолижного курорту, обласної дитячої бібліотеки і не тільки, а також в обов'язковому порядку навчання у школі. А вже цієї суботи школярі повернуться назад на схід. Ми вже убедились в тому, що, знаєте, Україна єдина. И дети все наши. Нас тут приняли как родных вот детей. Мы, говорю, прям даже мы просто не ожидали. Мы длительное время, конечно, такое, не были нигде вот дети. Было обострение, вот детей вывозили в Одессу. И под Киевом дети были там по 2 недели. Но вот у вас мы задержались на целый месяц. Меньшему самому нашему участнику нашей группы. 7 лет Витёк у нас есть, да. Поэтому уже детки хотят домой. Меньшие дети. Старшие уже, конечно, друзей нашли здесь. Спільними зусиллями небайдужих громадян для діток було зібрано понад 21 тисячу гривень. Володимир Дорош сподівається, що до їхнього від'їзду вдасться зібрати ще коштів, аби на 1000 гривень купити кожному школяру весняний літній одяг. Тому волонтер закликав підприємців про допомогу. Якщо буде у вас можливість, бажання, ми будемо купляти, звісно, цей, тому що ми заощадили ці кошти, але якщо у вас буде можливість по собівартості відпустити продукцію, то, звісно, ми зможемо придбати набагато більше, ніж так, якби ми брали по цінам роздріб. Всі бажаючі, хто хоче допомогти, можуть звернутися до волонтерського центру, що знаходиться за адресою Степана Бандери, 11. Лілія Луленко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Гнучкість, витривалість та координація необхідні для підкорення одного з видів скелелазіння – болдерінгу. Такий вид спорту під силу лише фізично підготовленим спортсменам. 24 лютого у Чернігові відбулись змагання з болдерінгу. Виборювати першість зібрались як досвідчені молоді скелелази, так і початківці. Це спорт. Відповідно, якщо ти хочеш добитися якихось результатів, ти повинен займатися. Ну, діло в тому, що вікові особливості дітей ще дозволяють там маленькі, їм туди ні розмінатися, ні тренуватися, пройти. Вони щось пролізли, вони рахують, що вони вже видатні скелелази. Але коли вони вже починають лазити по правилам, як сьогодні, вони всі швидко бачать, що це не зовсім так. Біля кожної дитини інструктор, який контролює чіткість виконання завдань та дбає про безпеку дітлахів. Загалом у Центрі туристсько-оздоровчої роботи для учасників змагань було прокладено 15 трас. 10 з них ускладненого типу. Безумовно, скелелазання дуже важкий спорт. І дуже розумний спорт, тому що тут кожен рух, як у ніндзі, повинен бути абсолютно відточений, абсолютно з ніяких зайвих рухів. Ну це все з годами приходить, з роками. За правилами, необхідно з початкової точки пройти до останньої, при цьому втриматися та не впасти. Страхування у болдерингу не використовується, кожен контролює себе самостійно. У випадку падіння скелелази приземлюються на спортивні мати.
Аби підкорити вершини болдерингу, необхідна гарна фізична підготовка. Та спробувати себе у такому виді спорту вирішила і наша знімальна група. Як виявилось, підкорити вершину не так вже і просто. Якщо залізти на гору видалось нескладно, то втриматись на висоті не вийшло. Діти від такого виду спорту в захваті. Ми зовсім недавно почали займатися, він дуже прикольний. Це давно була моя мечта. Ми тільки починаємо вчитися, тому ще не дуже добре виходить. Але Діма, я скажу, дуже добре лазить. Дім, як навчився лазити? Я даже не вмів лазити, тільки попробував і зразу все вийшло. Во время того, как ты лазаешь, ты натренируешься мышцы, и потом станет легче намного лазать. Ну, это экстрим. Есть тренажерные, вот как этот зал, а есть соревнования выездные, которые по натуральным скалам. Починати займатися болдерингом можна з самого дитинства. Проте необхідно мати гарну фізичну підготовку та неабияку гнучкість. Та за бажання, кажуть фахівці, навчитися можна навіть тим, хто ніколи цим не займався. На території всієї України Держагентствами водних ресурсів проводяться заходи щодо пропуску льодоходу, весняного водопілля і паводків. На території Донецької, Харківської та Луганської областей ці завдання виконує Сіверсько-Донецьке басейнове управління. Спеціалісти управління розповідають, що у найбільших водосховищах звільняють місце, адже подекуди сніг ще повністю не зійшов, тому ризик паводків є. Водосховища за потреби мають прийняти воду, щоб не було підтоплень населених пунктів. Ми найбільші водосховища Печеніжське чи Червоноскільське. Зараз проводимо заходи щодо зменшення об'єму водосховища, тобто створення вільної ємності. Наприклад, по Печеніжському водосховищу ми вже в лютому воно працює з кидами 30 метрів кубічних в секунду. Також Червоноскільське водосховище працює зараз з витратами 42 метри кубічних в секунду. На різних річках підняття рівнів може бути різним. Наприклад, на річці Сіверський Донець спеціалісти прогнозують підняття рівню води до 3-3,5 метрів. Все може змінитися в плані того, що ми бачимо, що зараз в нічний час у нас температура понижується, а в днем вона плюсова. Тобто на даний момент, якщо така буде тенденція, то, можливо, ці рівні будуть меншими. Але прогнози гідромета на даний момент такі. У Донецькій області по всіх 12 постах спостережень сніг зійшов повністю, тому йде талодощовий паводок. Це можна побачити по річці Казенний Торець. Тут відмічають підвищення рівнів. Загалом же ризику підтоплення для нашого міста немає, говорять спеціалісти. Ситуація може змінитися у гіршу сторону тільки в тому випадку, якщо будуть дуже сильні опади. Ми зараз бачимо, що процеси по Казенному Торцю проходять. Тобто зараз підвищення рівня є, якраз ця вода пройде, і тоді вже коли практично прийде Білгородська і Слобожанська вода, тоді вже на Казенному Торці вже високих рівнів не буде. Останнє підтоплення у Слов'янську було у 1964 році. Тоді затопило центр міста. Тому було вирішено зробити русло Казенного Торця більш прямим, щоб вода швидше стікала у річку Сіверський Донець. У 64-му році, коли було підтоплення міста Слов'янська, тоді було прийнято рішення спрямити це русло. І на даний момент таких великих підтоплень міста за цей період, коли було вже зроблено це, не відбувалося. Вже у березні спеціалісти водних ресурсів зберуться на міжвідомчу нараду і буде прийнято рішення щодо роботи водосховищ трьох областей на весняний період. Народ загоняє в тупик просто, в угол, і все. Народу нічого не стається робити. Ну, платити треба, в кінці кінців. Іначе штрафні санкції сумасшедші. Так що я вважаю, що, ну, это, я вважаю, що не стоїть піднімати ціни. Не стоїть. Скільки ж можна? Є ж приділ якийсь для народу. Люди мінімальну пенсію отримують. Зарплату вроді як повисили, так її не повисили. Как она была, так она осталась, в конце концов. Я считаю, отрицательно к этому делу отношусь. Ну, конечно, мы не согласны. У меня пенсия меньше, чем я плачу за коммунальные. Это просто ужас.
И этому уже нет предела. Я не знаю, почему люди молчат. Как бы все уже на взводе просто. Народ сейчас нищает. Денег основной массы людей нет. Поэтому я считаю, что это очень плохо, что повышают цены. Нужно наоборот понижать. Тарифы очень большие. Платить их нереально. Батареи холодные. Сумма несовместимая с услугой. Холодная батарея, они приходят по 1700 счета. Как? По словам одесситов, и с нынешним уровнем цен на оплату коммунальных услуг уходит весомая часть доходов. Ну, у нас где-то треть примерно, чуть меньше уходит. Тяжело, конечно. 30% дохода семьи. Естественно, это много. Даже если нас очень любят сравнивать со странами Европы, то в Европе на оплату коммунальных услуг уходит гораздо меньшие суммы. В моей семье, ну, большинство денег уходит все-таки на коммунальные услуги. Вся пенсия уходит. Надо еще доложить к этой пенсии. Одна зарплата из членов семьи. Четверо. Да, одна взрослого человека уходит полностью на погашение. Ну, мы пенсионеры. Так що де-то приблизно, ну, якщо ми отримуємо з бабою десь 3 тисячі пенсії, то десь около 2 тисяч уходить. При этом для большинства наших собеседников погашение коммунальных платежей имеет приоритет в расходной части семейного бюджета. Зарплату сразу часть откладываем. Мы стараемся отложить сразу. Коммунальные услуги, ну, как мы установили такую систему, что автоматически снимается с карточки, то есть не надо бегать. Ну, а потом уже на остаток мы пытаемся прожить как-то. Что пенсионеры всегда спешат оплатить коммунальные, там уже на продукты, что останется, не останется, но чтобы не было долгов, потому что оно же потом растет, как снежный ком, то лучше сразу бежим и отплачиваем, чтобы не выселились. В первую чергу, знаете, мы люди старого образца такого, привыкли все робити. В першу чергу заплатить, а потім все, що останеться, все нам. Обычно автоматически, ну, сразу мы стараемся все сразу оплатить, без долгов, без ничего, потому что, ну, долги – это тоже не очень хорошо. И стараемся вот все вовремя платить. Сразу же, по возможности, после получения заработной платы, все бегут платить за коммунальные услуги, потому как все, и в том числе я, люди боятся накопить долги. Долгов одесситы боятся панически. Нет, стараемся не накапливать, потому что неизвестно, как будет дальше. Не, у нас не бывает такого. Не, мы просто стараемся, чтобы такого не было. Понимаете? Долги мы не накапливаем, мы стараемся вовремя погашать. Но тяжело нам, как молодой семье. Все-таки я единственный добытчик. Жена сейчас дома с ребенком, нам тяжело. Однако у многих долги все же возникают, чаще всего за тепло и электроэнергию. В зимний период накапливаются долги, потому что большая часть, и я в том числе, и мои родственники, мы не способны сразу выплатить 100%, например, за отопление. Мы стараемся выплачивать где-то 60-70%, чтобы не усугублять, а рассчитываем в летний период погасить остальную задолженность. В зимний период времени мы платим столько, сколько мы можем платить, а в летнее уже всю остальную сумму. С непомерными ценами у каждого из наших собеседников свои взаимоотношения. Кто-то опирается на помощь детей, кто-то на субсидии. Но у всех опрошенных одесситов в быту поговорка «не до жиру, быть бы живу». Дети за меня платят, поэтому я справляюсь. Что-то еще дочка подкинет, хоть и самим тоже трудно сейчас жить, и молодежи сейчас тяжело. У нас частный дом, так мы еще моем там яичко, моем поросятку, так что мы меньше справляемся. Ну, а молодежь, вот они, конечно, им важче. Взяли субсидию. Теперь мы с субсидией справляемся намного легче. Надо выбрать или в теплоте жить, или что-то вкусненькое кушать, или что-то новенькое себе купить, поэтому... Чому підвищується, виникає дуже багато питань, чому саме на електроенергію постійно у нас підвищуються тарифи, тому що біля нас дві атомних електростанції, тобто у Вараші і у Нетішині. А чому воно дорожче, ну, я взагалі не знаю. І, ну, звичайно, негативно, бо по логіці речей вона взагалі в нас мала би бути безкоштовною, як на кшталт Арабських Еміратах, які добувають нафту, практично там безкоштовне пальне. Ну, погано, звісно, що погано ставлюся, тому що треба якось людям виживати і з кожним разом підвищувати більше тариф, і зарплата та сама остається, і особо ніяких добрих слів не можна сказати.
Зарплата маленькая, пенсия тоже маленькая. И негативно ставимся. А хто за нас думає? Нами ж правлять мільярдери. Так що, колись, як казала моя бабушка, ситий голодному не товариш. Ставлюся негативно, тому що якщо це йде з врахуванням того так званого Роттердама плюс, тобто з врахуванням вироблення електроенергії на спалюванні вугільні, ніби купленого десь в Голландії по завищеним цінам, то воно не є обґрунтованим. Якщо ж, в принципі, якби ціна має бути ринковою і нормальною, і за це потрібно платити, але ну не для того, щоб олігархи отримували надприбутки. Як ми можемо знаходитись між двома атомними електростанціями і платити більше, ніж Київ там? Звісно, я ставлюсь негативно, тому що поки олігархи жирують, то, звичайно, народ бідує. Треба якось щось робити, щоб цього не було, не відбулося. Насправді вони торгують з окупованими територіями, заробляють собі шалені капітали, а люди змушені останні копійки віддавати. Це якось дуже нелогічно. Дуже негативно, звичайно, як всі українці. Тому що вони не відповідають зарплатам, не відповідають пенсіям. Доводять людей до дуже критичного стану, до руйнування, просто нищиться нація. Така ситуація в Україні, що для людей мало що робиться, для людей мало хто що дбає. Що буде далі, ну це від нас людей залежить. Ну, правда, можна сказати, ми самі до цього призвели. Ніхто інший, як ми самі. Економимо, тому що я, наприклад, оплачувала за електроенергію ще до підвищення 300-350 гривень, але це в сільській місцевості. Багато у нас, багато будівлі, багато. А тепер не знаю, що буде далі. Ну, дуже погано, я скажу. Якби воно тільки електроенергія, взагалі тарифи і ціни не відповідають рівням зарплати людини, любої. Ну, бідніє стали. Кожен нормальний громадянин України, звісно, відчула підвищення тарифів і, звісно, дуже складно їх оплачувати, особливо, якщо субсидія не сильно виходить, то, звісно, складно. Як пенсіонер може прожити на таку пенсію? Я навіть не знаю, як далі жити, чесно говоря, це геноцид над українцями. Якщо ви платили в 3 рази менше, зараз в 3 рази більше платите. Ну, це ощутимо чи ні? Звісно, ощутимо. Возникає відчуття, що вас просто одурачують і беруть з вас більше грошей, да і все. Якщо раніше життя стоїла в 3 рази дешевле, зараз в 3 рази дорожче. Треба відказувати багато в чому собі. Але ж заплатити треба. Це бешені ціни. Це ломові ціни. Ці ціни не відповідають доходній частині населення. А якщо не буде фінансів, в першу чергу, що платить електроенергію для вас? В першу чергу йде питання сім'ї і дітей. Тому я думаю, що здоров'я нації – це прежде всього. Спочатку на першому місці має стояти, а потім все остальное. Зимою будемо оплачувати газ. А літом електроенергію. Та у нас поки субсидія, але коли закінчиться, не готові, звісно ж. Якщо буде мало фінансів, то в першу чергу будете оплачувати електроенергію чи газ? І без того не обійтись, я навіть не скажу. По чуть-чуть все, мабуть, будемо. І то. Будемо не доплачувати багато, але щоб поступав платіж, будемо все. Так, тому що діватися нікуди. А если будет мало финансов, что в первую очередь будете оплачивать, электроэнергию или газ? Пока. Вот это трудный вопрос. И то, и другое надо. Если позволят финансы, и другое, но если не позволят, то ни другое. Вот, потому что надо ж за что-то и жить, и кушать, то хочется. Вообще очень шокирован этими ценами, потому что люди и так не знали, как выживать, а сейчас тем более. По новым ценам нет, конечно. Субсидии сделаем. Я думаю, в первую очередь буду оплачивать электроэнергию, ну и газ в том числе придется оплачивать, тем более получаю субсидию.